А ми повертаємось до нашої студії. Сьогодні говоримо про надання психіатричної допомоги. Традиційно працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 65-04-53, код міста Хмельницького 0382. А гостем студії сьогодні є головний позаштатний психіатр Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА, головний лікар Хмельницької обласної психіатричної лікарні номер 1 Володимир Миколайович Демчук. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас. Яка структура надання психіатричної допомоги на сьогодні в області? В нашій Хмельницькій області затверджена структура надання психіатричної допомоги, а саме як амбулаторна, так і стаціонарна. Амбулаторна служба надає лікарям допомогу психіатричну лікарам-психіатрам в кожному з наших районів нашої області, а також є психоневрологічний диспансер, при якому є ліжка денного перебування пацієнтів. Це амбулаторна служба надання. Крім того, при медико-санітарній частині міста Нетішина також працює лікар-психіатр і є стаціонарна психіатрична допомога психіатричними лікарнями, а саме психіатрична лікарня номер 1, це яка розташована в селі Скарженці, психіатрична лікарня номер 2 села Городище Шепетівського району і психіатрична лікарня номер 3 села Яблунівки Славутського району. Які правові аспекти у пацієнтів так з психічними розладами? На протязі останніх років значно підвищується питання правові по відношенню до госпіталізації психіатричної заклади. І взагалі надання психіатричної допомоги заключається в тому, що кожний огляд лікарем-психіатром повинен бути лише за згодою пацієнта. Також за згодою пацієнта проводиться госпіталізація психіатричний заклад. Взагалі ми живемо по закону України про психіатричну допомогу і з 1 червня цього року значні будуть зміни при наданні психіатричної допомоги, які вступають в дію і зміни внесені в цей закон. Особливо хочеться відмітити те, що всі згоди на огляд лікарем-психіатром і чи госпіталізацію в психіатричний заклад проводиться за письмовою згодою пацієнта. Дітки до 14 років за згодою батьків, а від 14 років дитина сама вправі вирішувати, чи вона потребує надання психіатричної допомоги чи ні. Але ж тут зразу виникає, а якщо людина знаходиться в такому стані, що вона не зможе надати сама психіатричної допомоги. Тобто, якщо людина представляє небезпеку для себе, перше, друге, для оточуючих, і третє, чи не може собі самообслуговувати себе, тоді вирішується питання, огляд при госпіталізації в стаціонар, оглядається комісія, і вона вирішує, чи потребує ця особа лікування в психіатричному закладі чи ні. Якщо комісія прийшла до висновку, що вона потребує лікування, тоді документи скеровуються до відповідного районного суду, який приймає рішення на протязі 24 годин про те, чи дати згоду про госпіталізацію пацієнта чи ні. Якщо суд виносить рішення, що дати згоду, то вказує, на який термін може бути госпіталізовано даний пацієнт. Якщо він вирішує, що він не потребує подальшого лікування, значить він виписується в залі суду. Чи були такі випадки? Так, були такі випадки, що суд не давав згоду на госпіталізацію. Зараз також хочеться відмітити і питання про надання невідкладної допомоги в амбулаторній. Тож, якщо пацієнт потребує огляду пацієнта і він відмовляється, а є дані про те, що в нього виникли психічні розлади, теж через суд вирішується питання про цю госпіталізацію. Конкретно хочу звернути ще увагу на конфіденційність перебування пацієнта. Тобто без згоди пацієнта ніхто не має права отримати інформацію про те, чи він знаходився, чи знаходиться на лікуванні, чи на обліку лікаря-психіатра. Лише за його письмовою згодою ми маємо право надати таку інформацію. Правда, є нюанси, які, що суду
слідству і прокуратурі ми вправі надати без його згоди таку інформацію. В інших випадках не маємо права такої надавати. І хотів ще відмітити, що з 1 червня також зміняться іменно відношення до пацієнтів, які визнані недієздатними. Тобто тепер буде вказуватись термін, на який цей час буде прийматися рішення про їхню недієздатність послідуючому, чи зняття, чи продовження цієї недієздатності. І останнє, на що ще хотів таких коротко відмітити питаннях, родичі, які доглядають пацієнтів, які визнані інвалідами першої, другої групи і потребують стороннього догляду, держава видає кошти, і це потрібно звертатись в управління соціального захисту, збирати довідки, здавати. І якщо цей пацієнт потребує стороннього догляду, суму встановлюється відповідно і виплачується тим особам, які доглядають цих пацієнтів. Але періодично ці довідки треба обновлювати, і які конкретно треба довідки, це треба звернутися в управління соціального захисту. От ми були у вашій лікарні, масштаби вражають. Ну, велика територія і досить великий колектив. А що, я так, знаєте, зауважила, дуже молодий колектив. Так, скільки у вас працюючого персоналу? У нас взагалі працює в лікарні 875 персонала, чоловік. Основна маса – молодий персонал, дуже багато молодих працівників середньої ланки, тобто медичних сестер, які закінчують, у нас в області є три базових медичних заклади середніх – Хмельницький коледж, Чемеровецький, Кам'янець-Подільський. Найбільше до нас приходить працювати медичних працівників з Чемеровецького медичного коледжу. Буквально 20-річні. Менше 18-річні дівчатка і хлопці приходять на роботу по закінченню медичних закладів. У нас невеличкий відеоматеріал, пропоную переглянути і тоді продовжити нашу розмову. Хмельницька обласна психіатрична лікарня номер 1 є одним із найпотужніших закладів у державі. Щороку на лікуванні тут перебуває близько 10 тисяч пацієнтів. Сьогодні тут розгорнуто 18 відділень, де надається як психологічна, так і медична допомога. Справжньою гордістю закладу є реанімаційне відділення. Реанімаційна зала повністю оснащена всім необхідним для надання невідкладної допомоги. Це і мішки амбу для штучної вентиляції легень, це і апарати. ШАВЛ, штучна вентиляція легень. Це для надання допомоги при зупинці серцевої діяльності, тобто і дефібрилятор, який теж тут знаходиться, відсмоктувачі є. Є в нас кисень, який подає, зволожений кисень. Ось шафи з медикаментами для невідкладної допомоги, а також апаратура для проведення електросудомної терапії по показах наших психіатрів. Також тут функціонує і дитяче відділення. Розраховано воно на 35 пацієнтів віком від 3 до 18 років. Для комфортного перебування тут створені усі необхідні умови, дитячі ігрові кімнати. Також є палати для сумісного перебування малечі з батьками. На даний час у нас є багато діток, які лікуються як від невротичних розладів, так і, на жаль, від психотичних, більш важких станів, пісковою терапією. До слова, такою терапією займаються не лише діти. До мистецтва долучаються чоловіки та жінки, які перебувають на лікуванні. Працюють з піском, пластиліном, бісером, фарбами, папером. Таким чином пацієнти можуть розкрити себе, краще пізнати свій внутрішній світ, висловити усе те, що не можуть сказати словами. Крім того, терапевтичний процес дозволяє не лише розкрити якісь свої такі хвилювання, а і розкрити свої приховані ресурси. Тому що багато з наших пацієнтів, вони є надзвичайно творчі, і у них дуже хороші вироби, і малюнки, і вироби з бісеру, і в'язання, і вишивки, які потім можуть виставлятися на різні виставки. Також з початку війни на Донбасі у лікарні розгорнуто ліжка для хлопців, які повернули зі сходу. Тут їм надається як психіатрична, так і медикаментозна допомога. Учасники АТО, які поступають до нас в лікарню, вони поступають, як правило, з ознаками посттравматичного стресового
розладу із проявами різноманітних залежностей, залежності від психоактивних речовин. Пацієнтам надається медикаментозна допомога, психофармакотерапевтична допомога, а також психотерапевтична допомога, не психологічна, а психотерапевтична, трошки різні речі. Крім того, в нас працюють клінічні психологи в лікарні, які в своїй лабораторії психологічній, вони проводять психокорекційні заходи, методи для того, щоб поліпшити психологічну реабілітацію учасників АТО з психічними розладами. Ну, от, зокрема, для того, щоб вони краще соціалізувались після повернення з бойових дій. Бояться, можливо, соромляться звертатися по допомогу. Думаю, що ця передача, їх би було більше, розвіювали би той сумнів в тому, що не так страшно пройти лікування, повернутися нормальною людиною, щоб зняти ті страхи, тривоги, безсоння, депресії. От, тому що дуже часто в них є прояви, які характеризуються, що в них появляються кошмарні сни, сновидіння тих бойових дій, особливо якщо там були запеклі бої, і чи хтось з побратимів їхніх загинув, то це їм дуже часто прокручується в снах, і вони це в страхах згадують. От ми обговорили декілька відділень, дитячі, реанімаційні. Так, насправді у вас їх є аж 18. Давайте коротко, от ще які відділення є у вашій лікарні? Ну, коротко, якщо поділимо ми так. Велика психіатрія, тобто відділення, де надається психіатрична допомога хворим з такими захворюваннями, як шизофренія, епілептична хвороба, органічні ураження головного мозку з психотичними розладами. Це вони розділені у нас на чоловічі і жіночі. Таких у нас 3 чоловічих відділення, 2 жіночих відділення, які рівноправні ці 5 відділень. Лише їхня функція розділена по районах. В нас збережена така функція, як районування. Тобто, щоб пацієнт завжди поступав з району в цей заклад. Крім того, є 3 відділення неврозів для лікування хворих з невротичними розладами. І це відділення, де повністю відкриті двері, де пацієнти знаходяться на лікуванні. Вони можуть залишати відділення, гуляти по території закладу. От, і вони там перебувають, відділення невеличке, по 40 ліжок, де теж працюють висококваліфіковані спеціалісти. От, і теж проходять лікування і реабілітацію. Крім того, у нас ще є соматопсихіатричне відділення. Ну, я вже сьогодні говорив, що наші психічно хворі, вони так, як і інші хворі, можуть соматично захворіти. То, щоб вони концентруються в одному відділенні, де є вже більш направлено лікування надається цим пацієнтам. І інфекційне відділення теж, як кожна людина може захворіти інфекційним захворюванням, то є інфекційно-туберкульозне відділення, де надається цим пацієнтам допомога. І крім того, у нас є міжобласне відділення судово-психіатричної експертизи, де проводяться експертизи пацієнтам, які скоїли злочини, чи по питаннях визначення дієздатності, і відділення примусових заходів медичного характеру, де лікуються хворі, які за рішенням суду визнані неосудними і потребували лікування в психіатричному закладі. От така структура нашої лікарні, от вона 18 відділень, от всі рівноправні. У цьому останньому відділенні там завідуюча така приємна маленька антидітна жінка, як вона керує цим всім процесом, і це ми засуджені, я не знаю. Взагалі, які мають бути перші прояви, так, щоб родичі або ну, там, хтось з рідних близьких звернули увагу, що варто цю людину направити до психіатра? Ну, психічні захворювання, вони можуть виникати гостро на протязі декількох годин, так і поступово на протязі року-півтора. Тобто, якщо візьмемо те, що такі захворювання, як шизофренія,
то вона може теж починатись, приступ гостро починатись і поступово. Тобто починається, як правило, з неадекватності в поведінці, безглуздості дій. Дуже часто хворі задають безглузді питання, особливо, якщо відмічаються слухові галюцинації, вони затулюють вуха, тому що їм щось причувається. Відмічаються маячні ідеї переслідування, контакт з іншими якимись нереальними, то якщо родичі бачать такі якісь неадекватності в поведінці, то обов'язково потрібно оглянути психіатром. Зразу поставити діагноз неможливо, тому що дуже багато захворювань можуть виникнути з однаковою приблизною симптоматикою, але можна тоді поставити діагноз, коли більш детально оглянути. Також невротичні захворювання, вони характеризуються, як правило, безсоння, зниженням настрою, тривожністю, невпевненістю. Дуже багато виникають скарг соматичного характеру, хоча аналізи і огляди лікарів-спеціалістів не дають ніяких заключень про те, що у них відмічаються захворювання соматичного характеру. Також тривожність, серцебиття, дрож. Оці такі перші прояви можуть бути. Також треба звертати увагу і для людей, які зловживають алкоголем. У них тоді можуть теж невпевненість, тривога, зорові галюцинації. Як правило, при алкогольних психозах виникають зорові галюцинації зоологічного характеру. Тобто людина бачить якихось тваринок, то вже це є показ про те, що можна викликати лікаря-психіатра. Депресивні стани, коли людина свій час була активна, життєрадісна, а тут на протязі якогось часу не хоче встати з ліжка, нічим не цікавиться, нічого її не мили на душі, не чіпайте мене. Це теж є покази для того, що поглянув лікар-психіатр. Ніхто ніколи не скаже наперед, не оглянувши хворого, про те, чи є якесь захворювання, чи ні. Краще, щоб лікар-психіатр оглянув і прийшов до висновку про те, чи потребує лікування, чи не потребує. Питання, яке задаю кожного понеділка, кожному лікарю, який до мене прийде. Основні причини виникнення у вашому випадку психологічних, психічних розладів? Ну, психічні розлади в нас виникають з моменту народження і до останніх годин життя людини. Тобто на кожному з відрізків цього життя в людини можуть виникнути психічні розлади. А психічні розлади можуть виникнути внаслідок якихось причин. Ми можемо їх розділити такі, що є відсоток внаслідок ще спадковість. Спадковість теж має свій відсоток в тому, що виникають психічні розлади. Як мати переносила вагітність? Чи не хворіла якимись захворюваннями, особливо інфекційними? Як були пологи? Чи не було травматизації плода? Це все впливає на психічний стан? Ну так, це воно ж все може привести до того, що дитини виникнуть в майбутньому. Тому що була травматизація, була травма головного мозку, теж може привести до наслідків. В дитячому віці можуть привести різного роду соматичні захворювання, особливо інфекційні захворювання, пневмонії, можуть менінгіти, менінгоенцефаліти, травми головного мозку, це все може спровокувати захворювання. В більш дорослому віці соматичні захворювання такі, як різного роду соматичні захворювання, якщо вони переходять в хронічну форму, то можуть викликати психічні розлади. Слідуючі захворювання, може онкологія, особливо головного мозку, може викликати розлади психічно внаслідок перенесеного інсульту. Тобто ці всі органічні розлади можуть викликати психічні розлади. Також психічні розлади викликають зловживання психоактивними речовинами. Алкоголь, наркотики, клей. В дитячому віці, ви знаєте, що це різного роду вживання препаратів може викликати психічні розлади. Також і в людей старшого і похилого віку явища церебрального атеросклерозу можуть спровокувати теж різного роду психічні розлади. От. Так що зараз дуже багато є причин, які можуть спровокувати дані захворювання, внаслідок яких може виникнути психічні розлади. Тобто почнемо з того, що кожна вагітна жінка повинна берегтися,
після народження теж дивитись за дитиною. От, і ті всі захворювання, щоб інфекційними дитина не перехворіла, то треба проводити своєчасне щеплення дітям. Тобто вже треба перестраховуватися і берегти дитину для того, щоб все було гаразд. А, до речі, хто частіше потрапляє у вас у заклад? Чоловіки чи жінки? Тому що у вас є як чоловічі, так і жіночі відділення. У нас є чоловічі, жіночі і сумісні. У нас так поділено. Приблизно на одному рівні. Чоловіків може трошки більше, за що того, що їх трошки більше поступає пацієнтів з алкоголізмом на лікування. А так, то приблизно 1%, однаковий там плюс-мінус, пацієнтів поступає на лікування. Що б наостанок хотіли побажати телеглядачам? Ну, я хотів би побажати, щоб ніхто ніколи не боявся звернутися до лікаря, тому що завжди треба берегти своє здоров'я, думати про нього. І якщо є якісь прояви, то краще своєчасно його діагностувати, пролікувати і ніколи більше про нього не згадувати. А так, хочу побажати вам всім здоров'я. І хочу побажати, щоб всі біди вас минали. І якщо в разі необхідності, щоб вам вчасно надали допомогу. Так, всього найкращого. От, дякую за передачу. Дякую вам за таку змістовну розмову. А я нагадую, що сьогодні гостем студії був головний позаштатний психіатр Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА, головний лікар Хмельницької обласної психіатричної лікарні номер 1 Володимир Миколаєвич Демчук. Ми з вами побачимось наступного понеділка. Вдалого робочого тижня. Щастить!